Мої вітання, 17 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Жителя Кам'янець-Подільського району підозрюють у тому, що він застрелив тестя, тещу та поранив доньку. Після цього, за версією досудового слідства, підозрюваний вистрілив собі в обличчя з мисливської рушниці. Про це розповіла прес-секретарка обласної нацполіції Інна Глега. За її словами, дружина підозрюваного у вбивстві та його 11-річна донька намагались захистити рідних. Дитина отримала вогнепальне поранення руки. Чоловік вистрілив собі у щелепу, і підозрюваний, і дитина перебувають у районі лікарні, додає Інна Глега. Працівники поліції затримали 40-річного чоловіка, якого підозрюють у вбивстві власної тестя та тещі, а також пораненні своєї доньки. Трагедія сталася близько 19:30 у Кам'янець-Подільському районі, в одному з сіл, близько 19:30 години вечора. Чоловік на ґрунті неприязних стосунків вихопив свою рушницю і вистрілив у жінку, точніше тещу, а також у тестя. Від отриманих травм тесть і теща пораненого підозрюваного загинули на місці події, каже Інна Глега. Їх намагалася захистити маленька онучка, і чоловік не пожалів навіть власну дитину, він також у неї вистрілив, дівчинка отримала поранення. Матір дівчинки намагалася зупинити свого чоловіка, боролася з ним, намагаючись вихопити зброю із рук. В цей час поранена дитина вибігла з будинку на вулицю і змогла викликати поліцію. За словами Інни Глеги, поранена дитина вибігла на вулицю та викликала поліцію. У цей час чоловік вистрілив собі в обличчя. Після невдалої спроби закрився у власному автомобілі та підпалив його, додає Інна Глега. Прибулі на місце події поліцейські загасили авто та затримали підозрюваного. Слідчі відкрили кримінальне провадження за даним фактом за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України – це навмисне вбивство. За словами Інни Глеги, дитину прооперували. Її життю загрози немає. Санкція статті, за котрою відкрили кримінальне провадження щодо підозрюваного, передбачає від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення, каже Інна Глега. Наразі кореспондент Суспільного намагається отримати інформацію про стан дитини та її батька безпосередньо від лікарів медичного закладу, де вони перебувають. З відкритим листом до президента України звернулися представники штабу супротиву та недопущення капітуляції у Хмельницькій області. Відповідний лист вони занесли до голови Хмельницької обласної ради Михайла Загородного, аби той передав його Володимиру Зеленському. У тексті йдеться про те, що представники цього штабу не отримали відповідь від президента на позиції, які затвердили депутати на позачерговій сесії Хмельницької обласної ради 5 жовтня. Наполягають, аби президент провів зустріч із представниками Хмельницького обласного штабу супротиву. Сьогодні акції протесту «Ні капітуляції» провели у Львові, Донбасі, Івано-Франківську, Харкові, Чернігові, Луцьку, Кропивницькому, Одесі та Вінниці. У Хмельницькому вирішили акцію не влаштовувати, каже представник цього штабу Єгор Денісов. Ми побачили, що в принципі обласні депутати з народом, і, скажімо, ми не бачимо доцільності прям робити такі масштабні великі акції. Ми дивимося і розуміємо, що підтримка буде і надалі, тому ми сьогодні звернулися до голови обласної адміністрації, аби він звернувся від нашого листа, від нашого імені до президента України, аби він вже, ну скажімо так, як слуга народу дав якісь відповіді на ті питання, які вже майже місяць всіх турбують. Нагадаю, акція «Ні капітуляції України. Формула Путіна не пройде» у Хмельницькому відбулася 2 жовтня, після того, як 1 жовтня представник України у тристоронній контактній групі Леонід Кучма підписав у Мінську формулу Штайнмаєра. У документі йдеться про проведення позачергових місцевих виборів на території Донецької та Луганської областей за українським законодавством. Якщо ОБСЄ визнає вибори такими, що відповідають міжнародним стандартам, вступить у дію закон про особливий статус Донбасу. Обстежувати підвали житлових багатоквартирних будинків почали у Хмельницькому. Такі перевірки проводять щороку з настанням холодів, каже головний фахівець Хмельницького міськрайонного управління ДСНС області Ярослав Шевцов. Що і як перевіряють у підвалах житлових будинків, бачила наша знімальна група.
Це будинок на вулиці Соборній, 56. Сьогодні працівники міськрайонного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій обстежують тут підвал. Обхід роблять разом з працівниками управляючої муніципальної компанії «Центральна». Перевіряють справність електромережі, дверей та вікон, чистоту тощо, каже головний фахівець надзвичайник Ярослав Шевцов. Є незначні порушення по електромережі, там скрутки, а так в цілому підвал чистий, прибраний, двері зачинені, приємки зачинені, ніде на шляхах евакуації немає сторонніх матеріалів, так що в цілому стан даного підвалу є задовільний. Майстри ОМК «Центральна» обслуговують 4 дільниці з різною кількістю будинків. Майстер дільниці Анатолій Закорчевний відповідає за 46 будинків, 38 з яких мають підвали. Додає, виїжджають на той чи інший об'єкт на вимогу перевіряючих служб. Вимоги в першу чергу – це протипожежна безпека, щоб не було ніякого хламу. От, регулярно проводиться прибирання підвалів. Регулярно як? Положено два рази на рік проводити, будемо так сказати, капітальне прибирання підвалів. От. Що воно і проводиться. Ну, а що стосується перевірок, то вони теж у нас проводяться регулярно. Обстеження підвалів проводять також з метою запобігання виникнення пожеж, додає Ярослав Шевцов. Бувають випадки, що особи без постійного місця проживання зламують замки, залазять в підвали, розводять тут багаті і є непоодинокі випадки, що виникають пожежі в підвалах житлових будинків. Дивимося, щоб пожежна безпека в даних підвалах відповідала вимогам. Леся Боровець, Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. До 200-річчя музею у Меджибіській фортеці відбудуться екскурсії до підземелля у рамках святкування п'ятої гарбузової ночі. Це і буде родзинкою заходу, розповідає директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. За його словами, кожного року програма оновлюється. Цього разу відвідувачів чекають різні локації і майстер-класи. Меджибіські фортеці вже в п'ятий раз відзначається таке етнографічне дійство, яке ми самі назвали «Гарбузова ніч» у Меджибіському замку. Це такий наш варіант відродження українського етносу, української міфології. Це не тільки гарбуз, який, як кажуть, є символом цього свята, але це і все те, які казки розповідали нам, які ми читали в дитинстві, які, мабуть, що і зараз популяризуються. Тому тут буде обов'язково і вій, і мавки. Локацій буде багато, ми кожен раз оновлюємо програму, і сьогодні, в цей раз, окрім традиційних наших конкурсів, ми розпочинаємо підготовку на наступний рік. Ми хочемо провести лицарський дитячий турнір, фестиваль спеціально для дітей. Завершиться програма вечірнім фаєр-шоу, додає Олег Погорілець. 52 команди взяли участь у змаганнях під назвою «Coolum Games» або «Крутих іграх». Змагалися учні у трьох вікових групах. До всеукраїнського спортивно-масового заходу запросили учнів шкіл Хмельницького. Хто переміг у змаганнях, дізнавався Андрій Гумений. Наразі сюжет готується до ефіру. Більше ви побачите о 19 та о 20.30. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!